Біля моргу обласного бюро судово-медичної експертизи мати загиблого в червні цього року військовослужбовця Сергія Зелінського, 2002 року народження, тіло якого мати не може забрати і поховати. Мати загиблого в українсько-російській війні Сергія Зелінського Наталя майже щодня приходить сюди в надії забрати тіло свого сина. Та тіло його їй не віддають. Він загинув в Бахмуті. Він був ранений в Солідарі, потім пройшов реабілітацію, його знову відправили на Бахмут. І в Бахмуті 11 червня загинув. У мене всі документи на руках, у мене всі є дозвіл, у мене є ДНК, що це мій син. Я всі пороги оббила, мені ніхто нічим не допомагає. Тіло не віддають батькам, бо його хоче забрати і вдова загиблого Ксенія та поховати далеко від його рідного села на Хмельниччині. Ну, вони хочуть його поховати у Львові. Вони самі з Краматорська. Проживають в Германії, а хочуть похоронити його у Львові. Із невісткою, каже, та її матір'ю познайомилася вже біля Хмельницького моргу. Вони 9 березня познайомилися, 15 березня тьоща повела в ЗАГС. Через інтернет познайомилися, вони там спілкувалися. Він був, приїхав на реабілітацію в Львовську область, його в березні місяці був ранений. Він приїхав на реабілітацію, вони приїхали в Германію, вони провідали його. І завели в ЗАГС. А в травні місяці він до мене дзвонив: мама, знайди мені адвоката, бо хочу розвестися, бо я так вляпався, що не знаю, куди я голову суну. Цього разу Наталю підтримують земляки і волонтери. Вона не має тут днювати і ночувати. Правильно було б віддати тіло цим батькам. Це абсолютний жах, оця дільошка постійно і оце приниження оцих батьків. Морально. Я особисто думаю, що вона не має ніякого права принижувати мати цього воїна. Мати каже, вона першою звернулася в бюро за свідоцтвом про смерть, маючи на руках дозвіл прокурора та результати ДНК. І підозрює начальниця бюро судмедекспертизи Наталія Козицька у змові з невісткою. Моя дитина віддала життя, вас захищаючи, які ви зараз перевертаєте всі кишки, бо ви голову помішали, які гроші готові. Ну ви мама, ви дуже мама. Хтось дає якісь кошти, не маєте ніяких підстав. Чого ви не маєте ніяких підстав? Мене немає. Бо ви помагали їй почекати, щоб вона документи зробила. Які документи, скажіть нам всім, бо ми не знаємо. Які документи треба, щоб забрати? Я лікарське свідоцтво про смерть. А хто його видає? Бюро судово-медичної експертизи. То чому ви його не видаєте? За лікарським свідоцтвом про смерть звернулися дві особи: мати загиблого і дружина. І так як вони обидві наполягали на видачі лікарського свідоцтва про смерть, і обидві зобов'язуються захоронити тіло, то стає питання. Наталія Козицька каже, у дозволі прокурора з Хмельницької області засумнівалася, оскільки кримінальне провадження відкрито в іншій області і на той час йшли слідчі дії. Та юристка Вікторія Яременко каже, має на руках ухвалу прокурора Бахмутської окружної прокуратури Дмитра Радковського про надання дозволу на видачу трупа від 28 серпня цього року. Є висновок аналіз ДНК, це її син. 99,9% що це її син. Далі, після цього, в зв'язку з тим, що була встановлена причина смерті, була встановлена особа, що це є Зелінський Сергій, це є військовий службовець, видається дозвіл прокурора відповідно до частини 4 статті 238 Кримінального процесуального кодексу, тобто в рамках цього кримінального провадження, видається дозвіл на видачу тіла. Я не вирішую. Якщо люди не можуть помиритися, не можуть вирішити, нехай це вирішить суд. Я не проти. Хмельницький юрист Руслан Малий каже, навряд чи в цій справі суд зможе поставити крапку. Закон не оперує тим, хто черговість, хто ближчий родич, а загалом тільки родичі. Є така негласна приюдиція, що дружина є ближчим родичем вже, ніж батьки. Навіщо 18-річній вдові ховати чоловіка в Львові, де сама не живе, родичі загиблого не розуміють. Їй тільки 20 років, вона сьогодні так, а завтра вийшла заміж і все. Вона забуде за нього, а мамі то завжди треба буде. Невістку можна було б говорити, вона дитині 18 років. Коли з нею зустрілася тут під моргом, і вже почти говорила, я ти дитині руки цілувала, просила, дитино, ти теж будеш мамою, зрозумій. Кажу, я ж не проти, щоб ти до мене приїжджала. Там ні, там мама, там ролі не грає невістка, там все роль грає її мама. Я не знаю, з якою целью. Дядько загиблого Вадим каже, підозрює, що йдеться про гроші, які виплачують родичам загиблих. Адвокат Руслан Малий каже, якщо йдеться про виплату 15 мільйонів гривень, то їх отримують у рівних частинах вдова, неповнолітні діти і батьки, незалежно, хто ховає бійця. Із адвокатом невістки ми спробували зв'язатися телефоном. Ні прізвища, ні місця її перебування ми не дізналися.
Я зараз знаходжуся в кабінеті в себе і спілкуюся з клієнткою. У мене немає можливості, взагалі вони запитали в мене. Але наразі зможу з вами поспілкуватися десь за годину, якщо зручно, то телефонуйте. Та за годину і за дві години адвокатка слухавки вже не брала. Тож дізнатися, чому невістка наполягає на похованні військовослужбовця в Львові, а не в його селі, не вдалося. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.